Понад 800 учасників взяли участь у цьогорічному четвертому Дніпро АТБ-марафоні. Цей захід лідер вітчизняного ринку роздрібної торгівлі АТБ-маркет започаткував у 2016-му. Спортсмени почали збиратись близько 8-ї ранку. Все відбувалось за посилених заходів безпеки. На початку передстартова розминка та вивчення бігової траси. Ми проводимо наш четвертий АТБ-Дніпро-марафон з рекордним кількістю учасників – 4,5 тисячі чоловік. Це на 1500 чоловік більше, ніж в прошлом. Году массы населения выбирают бег для себя в качестве хобби, увлечения и здорового образа жизни. На марафон до Дніпра приїхали і бігуни з 10 країн світу – з Британії, Польщі, Молдови, США, Франції та Ізраїлю. Я рад привітати всіх на вже ежегодном АТБ-марафоне. Огромные слова благодарности Марине Филатовой за ту энергию, то вдохновение и то желание, с которым она организует все предыдущие, я уверен, и сегодняшние мероприятия. Отдельные слова благодарности городу за помощь в организации. И приглашаю всех принять участие в следующем марафоне. Марафон вже набув національного масштабу. У забігах на дистанціях 42 кілометри, 21, 10, 5 та 1 кілометр 600 метрів брали участь і професіонали, і аматори різного віку. Четвертий рік я займаюся бігом. Це дуже приємно, дуже здорово. Це пропагує здоровий спосіб життя. Перший забіг налічує велику кількість корпоративних команд. Від компанії АТБ в цьому році на марафон приїхали понад 800 учасників, працівників компанії з різних міст. Бойове настроєння, біжати і біжати. Сложного нічого не було, важливо вибрати правильний темп. Бігли марафон не лише дорослі, для дітей організували дитячі змагання на дистанції 500 та 100 метрів, сімейні і для людей з особливими потребами. На дистанцію «Миля добра» зареєструвалося близько сотні учасників. Компанії вважають, соціальна відповідальність бізнесу не повинна обмежуватись лише сплатою податків. Тому для переможців у різних дистанціях підготували грошові призи та коштовні подарунки. Цьогорічний призовий фонд марафону – 300 тисяч гривень. Мотиваційний приз для бігунів, працівників АТБ – поїздка на один з марафонів до Європи.